Ранкові новини у «Файному ранку» продовжуємо розповідати вам про найцікавіше. Сьогодні до 12-ї години зарахують абітурієнтів на державну форму навчання. В останній день прийому документів на державну форму навчання в Тернопільський національний економічний університет принесли документи 10 абітурієнтів. Загалом в університеті є 206 державних місць на 28 спеціальностей. Подано 191 документ на державні місця, каже відповідальний секретар приймальної комісії економічного університету Олег Луцишин. У Тернопільському національному педагогічному університеті є 349 державних місць на 31 спеціальність. У цей навчальний заклад подали заяви 452 абітурієнти, каже відповідальний секретар приймальної комісії педуніверситету Ігор Гевко. У Тернопільський державний медичний університет в останній день прийому документів на державну форму навчання звернулися 8 абітурієнтів. Загалом цьогоріч у вузі 293 державних місця на 6 спеціальностей, повідомив відповідальний секретар приймальної комісії медуніверситету Григорій Загричук. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Смиківці Тернопільського району. Водій 1945 року народження не впорався із керуванням і з'їхав у кювет. Отримав травми, несумісні з життям, і помер на місці події, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Анатолій Крук. Сьогодні у селі Лішня Кременецького району відбувається всеукраїнська проща для родин загиблих військовослужбовців і ветеранів бойових дій. Там пройде архієрейська літургія, яку очолить архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. На прощу прибули прочани із Дніпра, Івано-Франківська, Рівного, Чернігова, Львова, Тернополя. Про це повідомив отець Андрій Любунь. І на цю годину у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.